Відкритий чемпіонат Кіровоградської області з пауерліфтингу відбувся у Кіровограді у вересні. У чемпіонаті взяло участь близько 100 спортсменів. Учасників розподілили на декілька вагових категорій. Були юніори, дівчата відповідно також, і хлопці. У хлопців було дуже багато категорій в залежності від ваги їхньої. У дівчат було декілька, це до 52 категорія і вище. То я брала участь у категорії до 52 кілограмів. Молода олександрійська спортсменка Дар'я Білова на чемпіонаті змагалася у ваговій категорії до 52 кілограмів. І з легкістю впоралася зі своєю конкуренткою, якій під силу виявилася штанга лише у 35 кілограмів. Тоді як Даша вижала штангу вагою у 42,5 кілограмів і перемогла. Займаюся не те, що пауерліфтингом, просто для себе відвідую спортивні зали. Спортом я займаюся вже з дитинства. Спочатку художня гімнастика, карате, дуже багато видів спорту. І так як мало часу залишалося, то я обрала для себе вільний час відвідувати спортивний зал. Відкритий чемпіонат області – не перше змагання для Даші. Раніше дівчина брала участь у змаганнях в Олександрії з багатоповторного жиму лежачи та із жиму лежачи на одне повторення. Хоча дівчина зізнається, що серйозно пауерліфтингом не займається. Відвідує спортивний зал більше для підтримки гарної фізичної форми. Я не була впевнена у тому, що переможу, тому що на перший взгляд було дуже багато дівчат і не було зрозуміло, до якої вагової категорії вони відносяться. І вже після зважування, коли я подивилася, що в мене 51 кілограм і 900 грамів, якраз до категорії 52, то зрозуміло було, що в мене є одна конкурентка, і тоді я вже перестала хвилюватися. Переможцям відкритого чемпіонату Кіровоградської області вручили медалі та грошові винагороди. Даша говорить, що чемпіонатом та своїм результатом задоволена і по можливості обов'язково і надалі братиме участь у змаганнях і силових видів спорту.